Два роки тому, у листопаді 2017-го, сервісні центри МВС відповідно до нових положень видавали випускникам автошкіл водійські посвідчення із обмеженим терміном на 2 роки. За цей час посвідчення водіїв уперше отримали більше 750 тисяч осіб. Нині ж для усіх, хто увійшов до цього числа, настав час обміну першого посвідчення водія на таке, що дійсне наступні 30 років. Про те, що слід звернутися із відповідними документами до сервісного центру, нагадують фахівці. Після того, як спливає термін в 2 роки, безпосередньо людина має прийти зробити заміну. Це не може бути напередодні спливу терміну чи в день терміну, та краще всього на наступний або ж через 2 дні. Людина приходить, все, що потрібно із собою мати, то це медичну довідку, паспорт і ідентифікаційний код. Але це безпосередньо така процедура не кропітка, безпроблемна, лише за тією умовою, якщо в людини немає більше, ніж 2 порушення адміністративних за 2 роки. Якщо людина має більше 2, тобто 3, 4, 5 порушень, вже не прийде вона так спокійно і не змінить своє посвідчення водія, безпосередньо тоді вона приходить, наш адміністратор перевіряє по базам, чи не було порушень. Якщо порушення по факту є, знову ж починається людина вся процедура з самого початку. Автошкола і здача всіх іспитів, абсолютно. Якщо ж водій не вчиняв за цей час 2 роки адміністративних правопорушень, то процедура заміни посвідчення на нове займе не більше як півгодини, адже обслуговування у сервісному центрі на сучасному високому рівні. Зареєструвавшись в електронній черзі та отримавши свій порядковий номер, можна присісти зачекати, доки не запросять підійти до фахівця. Інформаційне табло як висвітлює інформацію, так і озвучує. Якщо із переліком документів усе гаразд, то зазвичай клієнт оплачує послугу відразу ж у касі або в банківському терміналі. На сьогоднішній день дана процедура варта 219 гривень. У територіальному сервісному центрі МВС нагадують про своєчасну заміну водійських посвідчень. Інакше штрафів не уникнути. Відповідно кодексу про адміністративні правопорушення, стаття 126, частина 1, то дана дія карається штрафом в розмірі 425 гривень.